Можна зрозуміти обидві сторони, ті, які виступають за таку конкретну декомунізацію, яка виливається в перейменування вулиць, в демонтаж символіки, емблем, пам'ятників тощо. І можна зрозуміти ту сторону, яка намагається це все зберегти. В цій ситуації зрозумілим є те, що просто люди живуть в історії, і вона на них ще має вплив. Тобто вони не відділилися від неї і не живуть в майбутньому і сучасним. Вони вважають, що от була історія, був комуністичний режим, от стоїть пам'ятник, от гербочок на там на якійсь пілястрі, наприклад. От вони, це зло, його треба знищити. З іншого ж боку, якщо взяти ті останні повідомлення, які були в Луцьку про те, що збираються викреслити кілька пам'яток з переліку, з реєстрації зняти, то це однозначно негатив, тому що це забирає юридичну можливість зберегти ці будинки, бо якщо будівля не буде мати статусу пам'ятки історії чи архітектури, то вже тоді можна буде з нею щось зробити. Ну, з ними і так роблять, що хочуть, але принаймні, маючи статус пам'ятки, будівля має якусь юридичну зачіпку для збереження. І я думаю, тут поставити крапку і сказати, от буде так, і все, не можна. Бо немає однозначних думок в суспільстві і немає єдиного погляду на всі ці речі. Так чи так, хтось буде незадоволений, в тому чи в іншому випадку щось буде втрачатися. Якщо ми все будемо тільки зберігати, нічого не трогати, то, звичайно, буде цей аспект якби наявності впливу ідеології, колишньої ідеології сьогодні. А з іншого боку, якщо ми це все повністю знімемо, то це буде те саме, що робилося в Луцьку протягом останніх 100 років, коли новий період історії знищував сліди попереднього етапу. От сьогодні в нас немає ж в Луцьку ні пам'ятників, які були тут за часів Російської імперії, ні польських, радянських залишилося кілька. Ну, все воно, наступний етап стирає сліди попереднього. В справі перейменування вулиць, особливо в ініціативі Луцька, ми бачимо, що коли беруться історичні вулиці, які в радянський період були названі якось на честь радянських героїв чи діячів, немає спроби вернути історичної назви цим вулицям. Просто береться якась довільна назва з української чи історії, чи сучасності, чи просто з українського простору. Знімаємо радянську назву, даємо їй українську, натомість абсолютно нам байдуже, яка є історична назва цієї вулиці.